Март свині у річці. Ці фото з'явились у закарпатських інтернет-виданнях минулої п'ятниці. Знайшли тварин місцеві всього за кілька кілометрів від виноградівського села Шаланки. Навколо ні душі, лише самі чагарники та трава. Приблизно тут вирішили влаштувати могильник безвідповідальні господарі. Вони викинули своїх свійських тварин прямо у ріку. Зробили це місцеві жителі або ж привезли сюди мертвих тварин з інших сіл – невідомо. Та очевидно одне – люди вчинили нерозсудливо, адже наслідки від таких дій могли бути катастрофічні. Це безвідповідальність людей, які просто собі так самовільно можуть дозволяти такі речі, тому що не розуміючи наслідки цієї проблеми, тому що дійсно це може бути трупи, коли гниють, вони ж містять різного роду бактерії, інфекції, які можуть розповсюджуватися типу, в сусідніх населених пунктах. Інше питання, що за хвороба стала причиною загибелі тварин? Автоматично пішла підозра на якесь інфекційне захворювання. Значить, згідно діючої інструкції, вони повинні прямо вже там на місці бути спалені, зариті в землю і місце оброблено дезінфекційним розчином. Значить, наші спеціалісти відібрали проби і зразу на слідуючий день були відправлені у Львівську регіональну лабораторію для виключення африканської чуми. Як відомо, не так давно африканську чуму виявили в диких кабанів у сусідніх районах – Бергівському та Іршавському. Та у вищезгаданих двох випадках проведені дослідження дали негативний результат. Трупи вже були напіврозкладені, значить, сказати, чи це була якась, чи це отруєння якесь було, або якась інша хвороба, значить, наразі ми зараз не скажемо, тому що відібрано тільки на гострозаразні захворювання, на виключення сибірки і на виключення африканської чуми. Значить, по африканській чумі ми маємо негативний результат, по сибірці зараз ще лабораторні дослідження продовжуються, але попередньо можемо сказати, що гострі інфекції виключені. Тож поки точну причину загибелі тварин не з'ясували, а це означає, ситуацію потрібно тримати під контролем. Саме село Шаланки і мисливські угіддя Шаланківські, вони підпадають в 10-кілометрову зону нагляду від епізотичного вогнища африканської чуми в Бергівському районі, село Берег Уйфолу. Значить, і нашими спеціалістами два тижні тому були проведені всі подвірні обходи. Значить, фактів загибелі тварин виявлено не буде. Звідки така шириться інформація, ну це таке. Розумієте, люди говорять, десь можливо такі були, можливо скривають, але на той факт, коли ми ходили, обстежували, кожне двоє господарства обійшли, фактів виявлено не було. Однак місцеві жителі кажуть, випадки загибелі тварин в селі далеко не поодинокі, а мертвих свиней люди тут знаходили і раніше, на полях та у лісах. Та цю інформацію чомусь не афішують. Кругом по селам свині не хворіли стільки, чим тут, у Шаланках. Я не знаю, чому прикривають. Я не кажу, що це так, тому що я не лікар. Но чула, що тут великі проблеми були з свинями. Тут взагалі і є. Багато свиней здохли. Але я впевнена, що це не так мало свинів здохло. Там 4 чи не знаю, чи 2. Там повно свиней. Сказали чередарі, що це, що повно було. Місцеві переконані, аби розібрати, що за хвороба вбиває свиней, потрібно залучити експертів з області та провести дослідження більш ретельно. Лише так можна у подальшому застрахуватись від її поширення по цілому Закарпаттю.